давніх часів дійшли до нас обряди, традиції, пов'язані з укладанням шлюбу, але, на жаль, не в повному вигляді. У сучасному весіллі вже рідко можна побачити навіть невеличкі епізоди тієї багатої давньої весільної обрядовості. І тому зустріч з живою діючою традицією – це справжнє свято. В селі Демківці Чемеровецького району Хмельницької області обряд вінкоплетин зберігся у повному обсязі. І молодь поступово переймає, опановує цю досить цікаву науку, яка, можливо, з часом знадобиться у їхньому житті.
Я хочу.
Коли бачимо таку творчу наснагу, бажання відтворювати, продовжувати живі традиції свого роду, то на думку спадають слова Петра Ілліча Чайковського: «Бувають щасливо обдаровані натури, і бувають так само щасливо обдаровані народи. Я бачив такий народ. Народ-музикант – це українці».